Вітаю, товариство. Сьогодні ми будемо говорити про приватні військові компанії. Тема ця непроста, тому я залучив до нашої розмови Кіпкала Андрія, засновника першої в Україні приватної військової компанії Omega Consulting Group. І також з нами керуючий директор цієї приватної військової компанії пані Тетяна Кіпкало. Вітаю вас, товариство. Доброго дня і дякую за запрошення. Друзі, я скажу чесно, я уважно слідкую за вашою діяльністю і медійною також. І в цілому мені, наприклад, зрозуміла ваша позиція і реакція щодо законопроекту, який зараз активно обговорюється, про міжнародні оборонні компанії, реєстраційний номер 11214, авторства народного депутата від «Слуг народу» Сергія Гривко. Але давайте будемо розбиратися з цим питанням поступово, ґрунтовно і висвітлимо не тільки цей законопроект, а всі питання навколо приватних військових компаній і не тільки в Україні. Я попросив би вас трошки розповісти про свій досвід роботи в приватних військових компаніях. Який був функціонал, які посади? Повідомте нам, щоб було глядачам зрозуміло, що вони мають справу з експертами. Ну, в принципі, я пройшов всі позиції, які тільки були можливі в приватній військовій компанії, починаючи від командира групи і закінчуючи те, що було в комерційній такій сфері, вона називалась, зараз я згадаю, почекайте, регіональний менеджер. Регіональний менеджер – це перекладаючи на, давайте скажемо, військові терміни, це, скоріш за все, буде командувач якимось там угрупуванням, да? Наприклад, напрямок там північ чи південь і так далі. Тобто моя зона відповідальності, наприклад, в Афганістані, це був регіон Кандагар. І от я за цей регіон повністю, за всі операції компанії, на яку я працював, я був повністю відповідальний за цей регіон. Ось такий у мене досвід в приватних військових компаніях. Тобто від самого меншого до практично самого верху. А коли ви заснували свою приватну компанію в Україні? А у 2011-му. Тобто вже фактично компанія 13 років. А можете пояснити нашим глядачам, от, ну, тільки простими словами, що таке приватна військова діяльність? І які відмінності головне між приватною військовою компанією і, скажімо, регулярними збройними силами? На сьогоднішній день, після того, як у нас побувала компанія «Вагнер», то можна, в принципі, сміливо сказати, що приватна військова компанія, вона виконує ті ж самі функції, що і збройні сили. Єдина відмінність – це те, що в приватній військовій компанії працюють цивільні особи, а не, наприклад, солдати збройних сил, давайте скажемо так. Інша відмінність – це те, що в приватній військовій компанії, наприклад, я намагаюся якомога краще вам розповісти, що це таке. В приватну військову компанію набирають за контрактом. Тобто, коли є контракт і є вимоги цього контракту, і в цих вимогах прописано, що окремий клієнт хоче бачити на виході, згідно з цих вимог набирають людей в приватну військову компанію. Тобто в приватній військовій компанії дуже мало шансів, що ви побачите людей, які тільки-тільки закінчили, ну, давайте скажемо, учебку. В приватну військову, якщо є певний контракт, в певному контракті буде вимога, наприклад, ми шукаємо людей за такими-то критеріями. Мінімальна вислуга в Збройних силах, приклад, 5 років. Має бути участь у бойових діях. Без цього не візьмуть. Повинні бути такі-то і такі-то кваліфікації спеціальності. Повинно бути вільне володіння іноземними мовами. Там буде зазначено, якими. І так далі, і тому подібне. Тобто там багато буде критерій, по яким ти або потрапляєш до приватної військової компанії, або не потрапляєш. Тобто це відмінність від Збройних сил, розумієте? В Збройних силах ви можете побачити кого завгідно, а в приватній військовій компанії набирають людей з досвідом. Тобто дуже важливо розуміти, що ось це армійське правило, де ти
отримуєш солдата з 10-річним досвідом через 10 років, не працює в приватній військовій компанії. В приватній військовій компанії ти можеш отримати солдата з 10-річним досвідом протягом 48 годин. Друзі, таке питання. Існує стала думка, ну, принаймні, серед тих цивільних і навіть і нецивільних, що в Україні приватні військові компанії заборонені. Ми знаємо, що були випадки, коли навіть декого з колишніх народних депутатів намагалися притягнути до якої відповідальності. Натомість я розумію, що будь-яка заборона, от, до речі, вона тотожня з тим, що відбувається з законом про зброю, і відповідно зі зброєю і з її статусом в Україні, вона має врегульовуватись виключно законом. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація? Так заборонені приватні військові компанії чи не заборонені? Давайте коротко. Заборонені в юридичному полі, да? Ми зараз це питання ставимо. Заборонені? Так, абсолютно. Я повернусь до того, з чого почали, що у нас один із депутатів наразі перебуває в стані кримінального провадження, давайте так назвемо, за те, що він приймав участь або організовував діяльність приватної військової компанії. Насправді, я вважаю, суто юридично, я вважаю, що це медійний такий медійний привід для людей, які не розуміються на законодавстві, і розповідати про те, що приватні військові компанії, вони заборонені, дуже, дуже зручно, тому що в юридичному полі не існує такого статусу, як приватна військова компанія. Жоден закон України не сповіщає, не встановлює, не вказує на те, які ознаки повинні бути у підприємства, щоб його можна було вказувати, чи можна йому працювати, чи не можна йому працювати. І це через те, що це є приватна військова компанія. Ми відкриваємо, коли ми звертаємось до того, що таке саме приватна військова компанія, давайте відкриємо просто інтернет, Google, приватна військова компанія, і почали там, це те, це інше, це третє, п'яте, десяте, але юридично жоден закон, давайте зараз ми кажемо про Україну, бо питання стояло саме в Україні, жоден закон не визначає, що таке приватна військова компанія. Скажу на сьогоднішній день юридично. Діяльність будь-якого підприємства в Україні, яке працює в рамках законодавства України, не заборонена. На сьогоднішній день ми не порушуємо законодавство України, тому наша діяльність не може вважатися забороненою. Добре, а тоді перейдемо в практичну площину. Який статус має, юридичний статус має ваша компанія, приватна військова компанія в Україні? І взагалі, а який статус мають аналогічні компанії за кордоном? Ну, форма власності яка? Юридичний статус нашої компанії – товариство з обмеженою відповідальністю. Ми працюємо в рамках закону України про товариство з обмеженою відповідальністю. Приватна військова компанія – це не юридичний статус. Це ознака, ознака, лише ознака, до кого вашої діяльності. До кого ви звертаєтесь до нашої діяльності. Все. Якщо відповідати коротко, то юридичний статус нашої компанії, товариство з обмеженою відповідальністю, працюємо в рамках законодавства України. Добре, тоді давайте спробуємо перейти до того, що цікавить багатьох. Оцей законопроект про міжнародні оборонні компанії. Я хотів би, щоб ви дали якусь експертну оцінку цьому документу, знову ж таки, з урахуванням того, що, наприклад, Міністерство оборони вже висловило свою підтримку такій редакції цього документу. І скажіть, будь ласка, чи були особисто ви залучені до колективу розробників законопроекту? Тому що я так поки не побачив вас в авторському колективі. До речі, я не можу сказати, що це регулювання приватної військової діяльності, давайте називаємо так. Це більш, мені здається, що у певної групи людей склалось бажання якимось чином зробити компанію, яка зможе потім чомусь когось працевлаштувати, що вона може мати якісь там певні привілеї перед іншими компаніями.
Я взагалі не розумію, до чого покликаний цей закон. По-перше, це вже третій законопроєкт, і нас не долучали до розробки цього законопроєкту. Один раз нас запросили на робочу групу, це коли був, якщо я не помиляюсь, законопроєкт 3005, це була Василевська-Смаглюк. Ми один раз так, приїхали. Да, ми один раз приїхали, нас запросили до робочої групи. Ми послухали, що там відбувається. Я, ну, висловив свою думку, і після цього мене із робочої групи виключили. І в цей законопроєкт про міжнародні оборонні компанії мене вже не включали. Ми намагались вийти на діалог з автором цього законопроекту, ми з ним зв'язались, але у автора не знайшлось часу для того, щоб з нами поспілкуватись. Тепер суто про законопроект. Ну, по-перше, мені не зрозуміло мета. Тобто, коли ми розробляємо законопроект, повинна бути мета, для чого ми цей законопроект розробляємо. Враховуючи те, що, по-перше, заборона діяльності приватних військових компаній на території України. Це вже в мене, ну, певні сумніви є, я не розумію, чому. Тобто, ну, чому ми не можемо працювати на території України під час воєнного стану? Це дуже такий серйозний аспект. Тобто, приватні військові компанії, я розумію, що вони взагалі працюють за кордоном, але у нас війна. В законопроєкті не йде мова про приватні військові компанії, там йде мова про міжнародні оборони. Міжнародні оборони. Так. Я от зараз включаюся в ваш діалог, от у нас зараз діалог, який обов'язково піде в ЕТР. Я розумію, чому в мирний час приватні військові компанії не можуть працювати на території країни, де, власне, вони, ну, і зареєстровані. Це зрозуміло. Але чому не можуть приватні військові компанії виконувати завдання уряду в такий час, коли уряд, наприклад, формує спільно, уряд і Міністерство оборони, в тому числі безпосередньо, формують бойові завдання? Я теж не можу зрозуміти, чому вони не можуть працювати. Для мене це теж, ну, логіки немає. І я вам хочу сказати більше. Навіть якщо, давайте вже так, ну, добре, вони не хочуть, щоб ми працювали на території України. Добре, я розумію, що Африка – це далеко. На сьогоднішній день ідуть активні бойові дії на території Російської Федерації. Це не територія України. Знову зараз що зупиняє приватні військові компанії для того, щоб вони могли посилити наше військове угрупування на території іншої держави? Які зараз проблеми? Я просто, ну, у мене питання до уряду, до людей, які приймають рішення. А на цьому етапі ви бачите, які проблеми? Фінансування. Розумієте? Фінансування. Вони навіть не можуть обґрунтувати свої побоювання. Я чув вже різні побоювання. Я чув, що приватні, коли ми пропонували 20 тисяч осіб для того, щоб вони зайшли на територію України і підсилили наше військове угрупування, напряму ніхто не сказав ні. Мені сказали ні в кулуарах. Але в кулуарах ходили ще розмови про те, що а що будемо ми робити, якщо ці 20 тисяч осіб в один день розвернуться і підуть на Банкову. І проблема. Це питання я розумію, про що йдеться, і це питання обов'язково ще до нього повернемось. Ну, дійсно, у нас приватні військові компанії, це вони однозначно відбудуться в повному обсязі. Я не маю жодних сумнівів в цьому. Чому? Тому що Україна взагалі найближчим часом, на мою думку, має перетворитися на такий великий збройовий мілітарний хаб. Бо у нас варіантів немає. І 100% для приватних військових компаній знайдеться гідне місце. Але оця от поведінка із цим законопроектом, вона мені теж не зрозуміла. Але я хочу, чесно скажу, я хочу зауважити на те, що коли ми всі говоримо про приватні військові компанії, треба все-таки повернутися до цього законопроекту, тому що це законопроект про міжнародні оборонні компанії. Це термін, який мені до сьогоднішнього дня, наприклад, був невідомий. Але в цьому законопроекті нема жодного випадку, де згадується слово «приватна». І з цього приводу я можу сказати наступне, що є ймовірність, що люди підійшли до цього законопроекту з такої, давайте скажемо, демократичної точки зору. Тобто ми не будемо це називати приватна, щоб це не було таке, що приватним компаніям можна, а державним підприємствам не можна. Тобто давай ми просто залишимо
ось таку, таке поле, на яке можуть зайти всі гравці. Тобто це будуть приватні, це товариство з обмеженою відповідальністю, mm-hmm. приватні акціонерні товариства, державні підприємства. І ось тут у мене, ну, такі трошки виникають сумніви, які стосуються і вашої діяльності особисто. Дивіться, у нас в суспільстві люди цивільні не можуть собі дозволити купити пістолет. Не можуть. Заборонено. Не заборонено. Цивільна особа не може собі придбати автоматичну вогнепальну зброю. І у нас є певні обмеження на габарити зброї. У нас навіть є певні обмеження на ємність магазину до тої зброї, яку ви придбали. А тепер читаємо законопроект, і виявляється, що міжнародним оборонним компаніям дозволяється придбати колісну та гусеничну бронетехніку, великокаліберні кулемети, втури, вибухівки, засоби ініціації для вибухівки і так далі, і так далі. І от, враховуючи те, яке у нас положення зараз в країні, у мене виникають сумніви стосовно того, що хтось передбачає передавання великокаліберних кулеметів, наприклад, і птурів у приватні руки. Розумієте? Я хочу... Ну, можна я додати? Так, та, пані Тетяна, будь ласка. Я на це дивлюсь суто як юрист. Я розуміюсь на тому, що каже Андрій, я розуміюсь на тому, що кажете ви, але ну, я такий деформована трошки людина в плані юридичного сприймання. І я скажу так, багато чого можна сказати в цьому законопроєкті, але, наприклад, це для мене незрозуміло. Тут в законопроєкті йдеться про те, що буде створена якась структура, яка буде підпорядковуватись Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. І вона, ця структура буде, саме Головне управління розвідки Міністерства оборони України, буде погоджувати контракти, передбачені цим законопроєктом. Але дивлячись на цей законопроект, читаємо, да, сфера дії закону, вона поширюється на правовідносини за участю правоохоронних органів. Я не буду далі читати. Правоохоронні органи Міністерства внутрішніх справ України. І мені просто цікаво, як Міністерство внутрішніх справ України буде погоджувати свої контракти з підрозділом Міністерства оборони, яке, ну, навіть вони по гілці влади стоять на одному рівні, а повинні погоджуватися. Це все одно, що Міністерство оборони повинно буде погоджувати якісь свої контракти з Міністерством внутрішніх справ України, їхнім... Все до цього йде. Ми маємо з вами не забувати, що Міністерство внутрішніх справ – це ключове міністерство в Україні і, можливо, у Всесвіті. І цілком можливо, що вони опікуються абсолютно всією проблематикою. Тому не варто дивуватися. Я був би здивований, якби Міністерство внутрішніх справ жодним чином не фігурувало в цьому або будь-якому іншому законопроєкті. Бог з ним. Зрозуміли. Добре, а яким чином регулюється діяльність приватних військових компаній за кордоном, які там є вимоги? Ліцензії, закони, ну як це там відбувається? От я, наприклад, бізнесмен з досвідом зі Сполучених Штатів Америки. Я хочу відкрити приватну військову компанію. Я маю гроші, маю належний досвід і розуміюся на цьому. Хто буде за мною спостерігати, кому я буду підзвітний і які вимоги? Я візьму слово, якщо Тетяна не проти. По-перше, я розумію ваше бажання, але приватну військову компанію ви не зможете відкрити ні в якій країні, давайте скажемо, цього світу. Ви зможете відкрити, як ви казали, LLC, тобто ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, яке буде надавати послуги військового характеру. Все зрозуміло. Все залежить від країни реєстрації. Якщо країна реєстрації передбачає надання ліцензії на таку діяльність, то вам необхідно буде отримати ліцензію на таку діяльність. Якщо отримання ліцензії не передбачається, то ліцензію отримувати не треба. У Сполучених Штатах Америки ліцензію отримувати треба, але там дуже проста процедура, там нема закону про ПВК. Приватні військові компанії, товариство з обмеженою відповідальністю, вони працюють напряму з Міністерством оборони Сполучених Штатів. Я вам хочу сказати певну річ.
На сьогоднішній день мені відомо, от просто для прикладу, для розуміння, мені відомо, що зараз одна приватна військова компанія набирає людей для роботи в Ізраїлі. Значить, зарплатня $800 в день, і вони навіть платять $250 утримування. Що таке утримування? Це, наприклад, якщо їм треба 540 осіб. Що таке утримування? Це коли, наприклад, ви набрали половину того контингенту, який треба відправити в зону бойових дій, а іншу половину з якихось там причин ви зараз відправити не можете, і треба їх, щоб вони утримувались вдома. І от щоб ці люди не порозбігались і не пішли працювати в іншу компанію, їм просто платять тариф утримування. Бронюють фактично. Бронювання, от правильно. Тобто $800 в день, коли ви працюєте в зоні бойових дій, і $250 – це бронювання. В Ізраїлі нема. В Ізраїлі нема законопроекту про ПВК. Але в Ізраїлі є певна проблема. Загроза. Я не приймаю зараз сторони, але загроза територіальній цілісності держави. І вони використовують всі наявні інструменти, які у них є, для того, щоб цю територіальну цілісність зберегти. І вони, як ми бачимо, використовують приватні військові компанії. Тому що сьогодні, коли ми з вами спілкуємось, відбувається набір людей. І виникає питання, якщо у нас дуже велика проблема, то що треба робити? Треба цю проблему вирішувати, чи треба приймати якісь закони? А можна я поставлю вам питання, яке от мені щойно прийшло в голову? Воно таке складне доволі, але менше з тим хочеться розібратися. Які гарантії мається на увазі, який соцпакет у таких от приватних військових компаній, якщо людина, не дай Боже, загине під час виконання? Там передбачені якісь виплати, його життя застраховано? На які суми, порядок цифр, скажіть мені, будь ласка. Все, я вам скажу так, відповідь на це питання буде досить така розгорнута. І я вам дякую за дуже цікаві питання, тому що ви у вас такий інтерес до внутрішньої діяльності, а не зовнішньої. Багато людей, вони дивляться на приватні військові компанії, і вони кажуть, що це не бюрократичні такі особи. Повірте мені, бюрократія присутня в приватних військових компаніях. Коли людина йде на роботу, на контракт, вона підписує дуже велику купу паперів. Абсолютно все, що людина потенційно може зробити на контракті, абсолютно все прописано в положеннях. По вашому питанню, завжди є страхування. Тобто, якщо людина отримає поранення, вона отримає страхування. Якщо людина контракт не був вбитий, родина отримує страхування. Якщо контрактник був вбитий, є процедура репатріації тіла в ту країну, де у нього є реєстрація. Якщо тіло можна забрати. Коли я працював на американській компанії, у мене було страхування $1 мільйон. Але ми ж розуміємо, що я працював на Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, і у них був бюджет. У британських компаній менше, у французьких компаній менше, але це буде завжди щось приблизно в межах 300-600 тисяч доларів або євро. Це буде страхування життя. Далі, абсолютно всі моменти, з якими можуть стикатись контрактники, вони всі прописані в положеннях, в протоколах. Є кодекс поведінки компанії. І в цьому кодексі поведінки компанії прописано все. Прописано твої обов'язки, що ти маєш право робити, чого ти не маєш право робити. Прописано, наприклад, що таке сексуальні домагання. Ну, це вже питання більше етики. Етика, тобто, етики взаємин. І
Так. Але все, як ти можеш поскаржитись? Тобто, якщо тобі щось не подобається, то є певний документ, є положення про скарги. І людина відкриває документ, і вона читає, як скаржитись. Є положення про що таке відмивання грошей, про що таке... От, наприклад, в нашій компанії є заборона на приймання подарунків від посадових осіб, якщо вартість цього подарунку перевищує $200. Тобто, якщо вартість подарунку перевищує $200, ми розглядаємо це як хабар. І от щоб людина розуміла, чи можна брати, чи не можна брати, у неї є положення. Вона відкриває положення, і там все прописано. Якщо ти порушуєш положення, є санкції. Коли є санкції, є положення про санкції. Тобто, там людина дивиться, як відбуваються санкції. Є наглядова рада. Юридична робота. Так. І все, абсолютно все прописано. Тобто... Ну, я би не назвав це бюрократією. Я б назвав би це професійним підходом до власної діяльності. Абсолютно. Чому? Тому що бюрократія, це може бути, ну, я не хочу наводити приклади, в інших місцях. А це професіонали, які виконують складну роботу за гроші, за великі гроші, мають гарний соціальний пакет, тому кожен крок їх під час виконання завдань має суворо регламентуватися. І добре, щоб, тому що в мене питання про етику взаємин на території, скажімо, де дислокується приватна військова компанія, воно в мене було в переліку тих питань, які хотів би вам поставити. Добре, скажіть, будь ласка, ну так от, які основні функції виконують ПВК? От що їм зазвичай доручають? Якщо б ви мені поставили це питання десь 10 років тому, я б так дуже коротко прокоментував. На сьогоднішній день, після того, як ми побачили, які функції досить успішно виконувала компанія «Вагнер», то на сьогоднішній день я можу сказати, що приватна військова компанія може повністю виконувати ті функції, які виконували раніше Збройні Сили України. От і все. Тобто від, ну давайте скажемо, від охоронної діяльності, там критичної якоїсь інфраструктури, до кібербезпеки, збору розвідданих, приймання участі в активних бойових діях, якісь диверсійні заходи і так далі, все, що роблять Збройні Сили на сьогоднішній день приватні військові компанії вони можуть виконувати. Тобто тут... Вже нема такого, що ми якось розподіляємо, отут у нас біле, отут у нас чорне. Тобто вони одні можуть, а одні не можуть. Приватні військові компанії абсолютно можуть виконувати ті функції, які завжди були прерогативою Збройних сил. Добре, тоді поставлю питання, на яке мені самому хочеться дізнатися відповідь. Озброєння ПВК. Ну, уявимо собі ситуацію, тобто приватна військова компанія отримує контракт за кордоном. Я не кажу про вашу компанію, я в цілому кажу. Яким чином вони отримують необхідне для вирішення цього завдання, цієї БРки, зброю в своє розпорядження. Які ці види озброєння взагалі можуть бути? Тобто є функція, от ця компанія буде працювати, про яку ви кажете, в Ізраїлі. Значить, зброю вони привезуть з собою, чи вони отримують її там? Яка це може бути зброя? Досить цікаве питання. Все, як от ми з вами говорили про бюрократію, абсолютно все прописано в контракті. Коли підписується контракт між приватною військовою компанією і урядом, тому що я не думаю, що хтось там інший, приватна особа, може нанімати приватну військову компанію, там все прописано. Тобто варіантів декілька. Перший варіант – це замовник, тобто країна-замовник, вона забезпечує все необхідне обладнання, включаючи зброю та інші засоби, які прописані в контракті. Тобто мені ставлять технічне завдання, наприклад, якщо це наша компанія, от мені кажуть, нам треба вирішити цю проблему. Я кажу, от нам, щоб вирішити вашу проблему, треба, там, умовно кажучи, 10 танків,
3 гелікоптери, там 5 тисяч одиниць вогнепальної зброї, таку-то кількість набоїв і так далі. І країна-замовник каже: добре, ми вам це все надаємо, коли ви прибуваєте в нашу країну. Це один із варіантів. Другий варіант – це коли є урядовий контракт між урядами. Тобто, наприклад, умовно, знову ж таки кажучи, уряд України укладає контракт з урядом держави X. І це міжурядовий контракт. І тоді уряд України може відправити разом із особовим складом певне озброєння, але також це озброєння повинно бути прописано в контракті, яке саме озброєння, яка кількість і так далі, і так далі. Тобто всі засоби, всі спеціальні засоби, які будуть іти потім, там, наприклад, як у нас в законопроєкті про міжнародні оборонні компанії написано, що там і засоби радіоелектронної боротьби, і вибухівка, і так далі, все це повинно бути прописано в контракті. Коли всі ці засоби заходять в країну, де приватна військова компанія буде працювати, всі ці засоби повинні бути зареєстровані у відповідних відомствах цієї країни, в якій вони будуть працювати. Тобто, наприклад, коли я працював в Іраку, у нас була створена асоціація приватних військових компаній, і кожна компанія, яка працювала в Іраку, вона приходила в цю асоціацію і казала, що у нас на балансі є така-то кількість. Зрозуміло. Зрозуміло. Всі серійні там номери. Тобто був певний контроль. І відповідно я можу поставити таке схоже запитання. Тобто, умовно кажучи, якби Україна попросила країну X на рівні урядів провести якусь роботу на території України, так само було б узгоджено, що вони везуть з собою, а що може бути надано тут. Звичайно. То це питання вирішується за бажання і все передбачено. Це все працює вже багато років. Тобто тут не треба, ми зараз робимо що? Ми намагаємось зараз... Вигадати український велосипед. Нову якусь ідею, а це все працює. А я поясню свою точку зору, чому от так все завуальовано. Я б не назвав це, ви кажете, це демократично, ні. Вони навмисно, на мою думку, уникають словосполучення «приватна військова компанія». І навіяно це саме... скажімо, несанкціонованою поведінкою ПВК «Вагнер», коли вони злетіли з гальм і поперлися на Москву. І тоді і тут всі дуже сильно перелякалися, і я в той час чув в певних кулуарах, що казали, ні, тепер приватні військові компанії у нас взагалі, їх всі бояться. А у мене тоді дійсно питання. А як контролювати, щоб приватна компанія не втратила гальма і дійсно не розгорнула от в такій ситуації багнети проти уряду? От як на це впливати? Хто має це контролювати? Ну, я хочу прокоментувати це таким чином. По-перше, коли я побачив, що сталося в Росії з компанією «Вагнером», я в наших таких колах, я сказав, це катастрофа для нас. Це практично може закрити для нас всі горизонти. І я бачу, що так воно і відбувається. Але з іншого боку, як я вже неодноразово казав, Росія – це кримінальна держава. У військово-політичних колах і, в принципі, в Росії, а особливо у військово-політичних колах, все вирішується з позиції сили. І вони вирішили свої проблеми з позиції сили. Пригожин захотів вирішити свої проблеми нестачі боєприпасів з позиції сили. І уряд Російської Федерації вирішив свої проблеми з позиції сили. Ну, ми ж хочемо жити в демократичному суспільстві. То чого ми дивимося на Російську Федерацію і беремо приклад Пригожина для себе? Я працював в американських приватних військових компаніях, в британських, французьких. Я і зараз спілкуюсь з багатьма фахівцями. Вони не розуміють, вони кажуть, ми не розуміємо, як ви взагалі можете думати про те, що приватна військова компанія може взяти і розвернутися, піти на уряд. Приватна військова компанія діє виключно в інтересах держави. Я тут не говорю
про приватну охоронну компанію. Приватні охоронні компанії, їх може бути тисячі. Я кажу про приватну військову компанію, яка працює на контрактах держави. Вона не може просто розвернутися. В демократичному суспільстві це неможливо. І я тут хочу надати приклад. Я працював в Іраку, і до нас приїхали нові хлопці на контракт, британці. І я вийшов з кімнати, і заходжу в кімнату, а людина, вона щось на стіну вішає. І я дивлюсь, а вона вішає портрет королеви. Тобто людина, яка приїхала в Ірак із Великобританії, перше, що вона робить, вона на стіну вішає портрет королеви. Ця людина, не розуміє і ніколи не зможе зрозуміти, як вона у складі приватної військової компанії може розвернути танки і піти на уряд тієї країни, який її направив сюди на роботу. Тобто це нонсенс для них, вони цього не розуміють. Регулювання. Абсолютно нема нічого складного. Просто треба зробити наглядову раду, до якої будуть входити профільний комітет Верховної Ради, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, РНБО, МВС і так далі. Хай вони контролюють цю діяльність. Якщо вони скажуть, що ми не можемо контролювати цю діяльність, вибачайте, виникає питання, а за що ви отримуєте зарплатню тоді, якщо ви не можете контролювати діяльність? Пан Андрію, я перш за все маю подякувати, що ви все ж таки не забули про те, що в наглядовій раді кожної приватної військової компанії має бути представник Міністерства внутрішніх справ, бо без цього нікуди нічого не сунеться. Я трошки жартую. Я навмисно згадав цей приклад з Вагнером. Чому? Тому що я дійсно мав інсайти з комітету і взагалі із банковою про те, що вони, коли почули про це, дійсно там були якісь думки про приватні військові компанії, сказали все. Стопе, ми все це гальмуємо. І я уявив одразу ваше обличчя, як ви на це відреагували. Я розумію, так трапляється. Чому? Тому що і ви абсолютно праві в тому, що орієнтуватися на такі випадки – це абсолютно безсенсово. Ми маємо орієнтуватися на зрозумілі, прозорі стосунки, чесні і відверті поміж бізнесом і урядом, і державою. І тоді все буде добре. Тому все питання. Я вибачте, що я вас перебила. Чесні і відверті стосунки між ким? Ну, чесні і відверті. Вони можуть існувати, і коли вони почнуть існувати, тоді і у нас, як у приватної військової компанії, яка намагається надати свої послуги в такий тяжкий для нашої країни час, питань би не було, якщо б це було місто чесним і відвертим стосунком між державою і приватними компаніями. Якщо їх немає, дивіться, то ми ж виходимо тоді, ми переходимо взагалі в іншу площину, тоді ми з вами маємо взагалі пошукати галузь, в якій такі стосунки в Україні існують. Це трошки не тема цієї розмови, хоча вона безумовно слушна. Такі ж самі проблеми у стрілецького бізнесу, у зброярського бізнесу. Неможливість відкрити патрони виробництва. Ми знайомі з людьми, які змушені відкривати виробництво набоїв за кордоном. Ми маємо нерозвинуту до кінця мережу стрілецьких комплексів і тирів, яка життєво необхідна в цей момент, коли треба готувати таку кількість громадян до національного спротиву. Ми про це не говоримо. Ми, звісно, повернемось до цієї теми, і я дякую вам, що ви підіймаєте це все, але я сьогодні хотів би все ж таки максимально, скажімо, скористатися можливістю і поговорити саме про приватні військові компанії. Важливий момент, який всі обговорюють, і я теж хотів би почути на нього відповідь. Величезна кількість наших хлопців повернуться з фронту. І цілком можливо, що дехто з них не захоче бути будівельником, чи муляром, чи програмістом після того, як він навчився військовій справі по-дорослому. Приватні військові компанії вітчизняні, якщо будуть існувати, зможуть надати їм можливість працевлаштування? Чи вони будуть виїжджати працювати в приватні військові компанії за кордон? От скажіть, будь ласка, в свою точку зору. Я буду намагатись робити максимум для того, щоб українці працювали в українській приватній військовій компанії. Чому? Тому що
Ну, давайте я такий маленький приклад наведу. Ви знаєте, я вважаю, що ви знаєте, хто такий Ерік Принц. Це директор приватної військової компанії Blackwater. Так, Academy. Academy, так. Academy, так. Представники цієї компанії приїжджали в Україну і був там, як це сказати з англійської мови, зустріч, робоча зустріч. І я на цій робочій зустрічі був присутній. І представники компанії Blackwater, вони хотіли набрати велику кількість людей, українців, для роботи, якщо я не помиляюсь, це був Нагірний Карабах. І вони хотіли платити копійки. Вони просто хотіли платити копійки. І я встав, і я взяв слово, і я сказав, я не згодний з цим. Я не хочу, щоб наших військових, колишніх військових, експлуатували. Я не хочу, щоб ми були рабами. У нас є достатньо досвіду, а на сьогоднішній день так ще і західні, і приватні військові компанії, і збройні сили, вони мають чому навчитись у нас. І я не хочу, щоб нас брали рабами за горішки, фактично, щоб ми їхали десь охороняли якісь бази. У нас є величезний потенціал. Це одна із причин, з яких я відкрив компанію в Україні. Я міг би зареєструвати цю компанію десь на Кіпрі чи на Кайманських там островах і так далі. Але я розумів, що України, ще тоді, в 2011 році, я розумів, що в Україні є величезний потенціал, і ми можемо виступати як потужні гравці на цьому ринку. Але я не хочу, щоб ми виходили на цей ринок рабами. Я не хочу, щоб ми за допомогою законопроекту, який ми зараз хочемо прийняти, щоб ми почали продавати наших людей. Ці всі балачки про те, що ми будемо там отримувати мільярди з цих контрактів. З яких контрактів? Хто вас чекає в Африці? Там працюють американці, там працюють турки, вони дуже потужні, там працюють саудіти, там працює Ізраїль. Невже ви думаєте, що якщо ви приймете закон про якісь міжнародні оборонні компанії чи якісь там міжгалактичні компанії, це вам відкриє доступ до африканського континенту чи там, наприклад, Близького Сходу? Ні. Це дуже величезна конкуренція. І конкуренцію треба пробивати. А якщо ми хочемо застосовувати наш особовий склад як рабів, ми пробити конкуренцію не зможемо. От ви самі вийшли на те питання, яке обов'язково треба висвітлити. От я вважаю, що у будь-якої країни мають бути свої геополітичні інтереси. Оце 100%. Мені погано відомо, наскільки розповсюджуються геополітичні інтереси України. Я не маю належного доступу до інформації, але я вірю в те, що вони існують. І коли ви кажете про, скажімо, африканський континент, поясніть, будь ласка, чому на ньому робиться постійно наголос? Я знаю відповідь, я знаю багато чого про корисні копалини, які розташовані на тому континенті, але скажіть, будь ласка, чому всі приватні військові компанії розглядають саме африканський континент як, ну, не знаю, навіть сказати, як Ельдорадо, як Мекку, не знаю, який приклад навіть навести? Африка – це, як ви сказали, континент, і ми маємо справу з, скільки у нас, 54 країни там на цьому континенті. Це континент, який дуже швидко розвивається. Навіть, ну, я розумію, що деякі люди, вони думають, що Африка – це якась там, ну, досить така. Африка – це, давайте скажемо, бідна країна, бідний континент, і там нічого не відбувається. Там відбувається дуже серйозна геополітична боротьба. Там представлені інтереси таких країн, як Китай, Росія, Сполучені Штати Америки, Турція, Туреччина, Ізраїль і так далі. Це я вам назвав гравців таких у важкій ваговій категорії. Якщо, наприклад, чим це цікаво, ну, наприклад, подивіться, Суецький канал, я вам скажу просто, хто контролює Суецький канал, той контролює так весь морський трафік, який іде на Азію. Ось вам один приклад, наприклад, і росіяни, вони хочуть побудувати військову базу, військово-морського флоту в Судані, який знаходиться перед Джибуті,
А в Джибуті у нас стоять американці і китайці і так далі. Тобто вони хочуть бути перед американцями. І це контроль трафіку морського. Корисні копалини. Коли у нас відбуваються ракетні атаки, я бачу, читаю, що у нас пишуть, ну от дивіться, а Росія на одну атаку на Україну витратила там стільки-то мільйонів доларів. І це катастрофа, і Росія так довго не зможе витримати. Я вам скажу цифрами. Тільки Малі. Малі, яка країна, яка з нами розірвала дипломатичні стосунки, вона платить компанії Вагнер за свій спокій, за свою безпеку 10 мільйонів доларів кожного місяця. Починаючи з 2022 року по сьогоднішній день, я вам не розповідаю нічого про Російську Федерацію. Я вам кажу, тому що у нас сьогодні розмова про приватні військові компанії, то я вам кажу, приватна військова компанія, якщо її можна так називати, Вагнер, з 2022 року по сьогоднішній день з Африки взяла тільки на золоті 2,5 мільйона доларів налом. 2,5 мільйони доларів тільки на золоті. Я вже не кажу про газ, про нафту, про уран, про кабальт, про боксити і так далі, до чого вони мають відношення. А потім ми дивуємось, що а як же так, вони продовжують нас обстрілювати. Звичайно, вони продовжують нас обстрілювати. Вони з Африки викачують максимум. Вони встановлюють свій уряд і потім свій уряд підтримують. Ми вас встановили? Встановили. Ви хочете бути у влади? Хочете? Платіть. І вони платять. Так, я скажу вам так, друзі, приголомшлива інформація, я не зустрічав її раніше, я думаю, що вона частково інсайдерська, дякую вам за цю інформацію. Я щиро вірю, що у України є амбітні геополітичні амбіції, не мають доступу до належного до такої інформації, тому не буду стверджувати, але хотілося б вірити, що частина корисних українських копалин таки знаходяться на африканському континенті, просто ще про це не знають країни Африки, і ми ще до них не добралися. Добре, маю на фінал дуже, на мою думку, практичне питання. Скажіть, будь ласка, які поради ви дали б людям, ну, в даному випадку українцям, які хотіли би, ну, скажімо, зробити свою кар'єру в приватних військових компаніях українських і, можливо, все ж таки закордонних. Які є універсальні поради? Я не хочу давати багато порад, але я хочу надати пораду єдину, яка зможе відкрити двері, в принципі, в приватну військову індустрію. Тобто це ключ. Я можу так сказати, тому що я цей ключ використовував. Цей ключ мені відкрив двері в приватну військову індустрію. Якщо є вільний час, вчіть іноземні мови. Без іноземних мов, яким би ви фахівцем не були, які б у вас не були кваліфікації, які б ви, я не знаю, що б у вас там не було, якщо ви глухонімий, ви ніколи не зможете працювати у приватній військовій компанії. Я чому так кажу? Тому що в мене є свій особистий досвід. Я починав, мій початок в приватній військовій компанії був в 2003 році, я почав працювати на британську приватну військову компанію в Іраку. І мене поставили командиром підрозділу. У мене у підпорядкуванні були військовослужбовці сил спеціальних операцій Великобританії. Були певні причини, чому мене поставили на таку посаду, але уявіть собі, що якщо б я не володів англійською мовою, і оці всі причини, які я вам сказав, були певні причини, їх було дуже багато. І тепер уявіть собі, що одна маленька проблема руйнує все. Він просто не розмовляє. І все. І ти ніколи нічого не отримаєш. Дуже багато людей до нас звертаються, і чому питають нас журналісти, а де ж ви працюєте? Ми кажемо, ми працюємо за кордоном. А як же ви працюєте? А ми працюємо тому, що у нас працюють іноземці. І от проблема полягає в тому, що люди, які звертаються до нас, вони не розуміють, як
як функціонал цієї приватної військової індустрії. От я був там майором, я був підполковником і так далі, і так далі. У мене ж є досвід, чому ви мене не приймаєте на роботу? Ти не розмовляєш навіть на англійській мові. І ось єдина причина. Я можу швидко навчитись. Приватна військова компанія – це не місце, де швидко треба вчитись. Приватна військова компанія – це організація, яка тебе приймає на роботу з твоїми кваліфікаціями. І ти маєш вільно володіти англійською мовою, як мінімум. Ти там мусиш робити певні речі, про які ти написав у своєму резюме і так далі. Тобто це не інститут і це не школа. І звідси ми виходимо на те, що в приватних військових компаніях ви утримуєте фахівців під ключ. Тобто ви знаєте, що якщо ви там уклали угоду з приватною військовою компанією, ви отримуєте послугу під ключ. У вас там не буде людей, у яких там півроку чи рік бойового досвіду. У вас там будуть певні спеціалісти, які можуть зробити роботу, яка прописана в технічному завданні. Ось моя порада така: вчіть, якщо у вас є час, вчіть іноземні мови. Мінімум англійська. Враховуйте те, що половина африканського континенту не розуміє англійську мову, вони розмовляють тільки на французькій. Тобто, виходячи з цього, хоча б якось на якомусь рівні вивчайте іноземні мови. Англійську, французьку, далі вже яку ви там хочете. Я володію 5 іноземними мовами. Вільно. І тому у мене були відкриті двері. Я спілкуюсь вільно англійською, французькою, арабською, персидською і так далі. Друзі, я вам хочу сказати, що ми приділили достатньо часу цій темі станом на сьогодні. Мені надзвичайно приємно, що ви знайшли до цього час. Я думаю, що наші глядачі так само знайдуть для себе цікаву інформацію в нашій розповіді. Зараз я вам щиро дякую за допомогу і бажаю вам усіх гараздів і гарного дня. Я вам дуже вдячний за запрошення і я вам ще раз дуже вдячний за дуже цікаві запитання, тому що вони трошки так проливають світло на саме функціонування приватних військових компаній, а не просто на те, що таке приватна військова компанія. Ще раз вам дуже вдячний. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, підтримуйте цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.